зразу посилання, тому що спрятатися там по майданах слухо. Отже, ситуація виглядала таким чином. Ми були в так званому рейді, коли люди їздили по Києву, шукали тітушок. Ну і робили стрімінг. Велика група тітушок, чоловік 70, сховалася в сільпо. Звідти вона перейшла в двір школи. Власне, ми їх знайшли в цьому дворі школи, нас розділяло 3 або 4 паркани. Це сітки, звичайно, це нескладно перевірити, піти подивитися. Відео, про яке йде мова, це от на розтерзанні бойовикам Майдана, це просто... Це повне відео, до речі, почути? Ні, звичайно, це не повне, це вирізане, це вирізане з контексту. Отже, ситуація виглядала таким чином. Тітушки, коли побачили, що підходить група людей, але ми ще розділені були там 3 чи 4 парканами, вони почали тікати. Ця людина лишилася там лежати, тому що він був побитий тітушками, оцей чоловік. І коли підійшли до нього вже хлопці, які власне шукали тітушок, так, то жодної фізичної сили до нього застосовано не було. Так, я погоджуюся, що, звичайно, психологічний тиск був, можливо, намірний. Але я бачу, за цим відео вони достатньо так жорстко з ним говорять. Я розумію, це хлопця, то Майдан настільки жорстко говорить. Ліза, ти була присутня? Я присутня була на цьому стрімі, і я неодноразово була присутня на акціях автомайдану. І я жодного разу не бачила, що ці люди фізично до когось прикладалися. Вони можуть як завгодно розмовляти, але фізично вони всі не було. Також, якщо колеги-журналісти уважно послухають навіть це саме відео, вони почують, що людина, яка от знаходиться безпосередньо біля того чоловіка, каже, ми його навіть не торкайся його, тому що свої його вже достатньо побили, чи щось таке, ну в грубій формі. Чому ми тоді відійшли? Так? Те, що нам закидають найбільше. Ми відійшли, тому що пішла велика кількість ненормативної лексики, яку не хотілося транслювати в ефірі. І закінчилось це тим, що піднімай давай свій зад і йди звідси геть. Бо якщо ми тебе ще раз знайдемо, то ти отримаєш по заслугах. Все. Це інцидент на тому вичерпав. А чому ви цій людині не допомогли і там залізали в лікарню чи ще щось? Чому там була проблема? Проблема була в тому, що людина була побита своїми ж, так? Але він міг спокійно піднятися. Він піднявся і пішов. Якщо уважно подивитися цей стрім повністю, хочу вам сказати, що це є стрім за 20 січня на каналі Live Action Спільно TV. Якщо маєте бажання, можете зайти подивитися. То абсолютно без питань ви бачите, що людина потім і повернулася, його вже там не було. Тобто людина встала і пішла. І ці закиди, вони абсолютно мені, наприклад, зовсім не зрозуміли. Що нібито, давайте ще раз прочитаємо. Журналіст самого общественного оставил человека на розтерзання бойовика Майдана. Ні, ну насправді мені це дуже зрозуміло, тому що якщо телеканал набирає обертів, то більше він є позиціонується як громадським телеканалом, то зрозуміло, що обов'язково знайдеться людина, яка хоче доколупатися і сказати, ось вони роблять щось не так. Тому якщо вже в мене питання до наших колег, я вважаю, що якщо колеги справді хочуть мати об'єктивну оцінку, то вони принаймні мають перевіряти цю інформацію. Відео однозначно витягнуте з контексту, воно є в більш повному варіанті, можна було би подивитися це в повному варіанті. Ну а до журналістів просто давайте бути солідарними в подачі інформації. Будь ласка, дивіться на подібні відео. Добре, що ви телефонуєте і дізнаєтеся, для нас це теж приємно. Я гадаю, що просто якщо ви робите розслідування, то вам потрібно зробити елементарні речі, так? Просто подивитися відео, запитати коментарі і з'ясувати, що було насправді. Ну, без сумніву, тобто воно просто якось дивно, тому що це справа ну, 10 хвилин знайти цей стрім, подивитися, як це виглядає в повному варіанті і зняти всі питання. Чому цього не зроблено, особисто мені не зрозуміло. Я завжди вважав, що людина перш ніж приймати якісь рішення, робити якісь там закиди чи твердження, має детально вивчити предмет. І хочу ще сказати один момент, який особливо от мені сподобалося. Це от Сергій Кожем'якін, який виклав відео на YouTube. Оце от про розтерзання і так далі. Але ж він його обрізав. Обрізав, звичайно. І ще його коментар перший. Із увєри Майдана вибивали із київлянина. Нужне їм признання, і коли цього не добились, просто там і так далі. Ось, в мене склалося враження, що це насправді писав не ці слова, не як там цей товариш Кожем'якін, чи як його там звуть, а Артем Полежака. Тому що мені особисто це нагадує відомий його вірш «Репортаж».
не знаю, який вам привести цитату, ну, але ночами твориться такое, скажу я. От ужаса с треском взрывается сердце. Повстанцы, скукожившись возле буржуек, п'ють вёдрами кровь християнських младенців. Це дуже відомий вірш насправді. Так. Тобто це от приблизно такого от плану, такого плану закид. Ну, я так думаю, що будь-який наш стрім так само можна вирізати 30 секунд, дати, і це буде виглядати там жахливо і так далі. Народ, щоб ви просто розуміли, всі відео в нас є в доступі, вони лежать на Ютубі, Юстрімі і так далі. Ви можете подивитися там гігабайти, напевно, того відео. І там якщо є, не терабайти. Так, вони є в повному доступі. Ми це відео викладемо до себе на Фейсбук-сторінку спільно ТВ, тому зайдіть, ми подивимося там просто багато, 34 хвилини, ми викладемо його в повному обсязі, будь ласка. Заходьте, дивіться і робіть висновки самі, наскільки це перекручена чи не перекручена інформація. Я гадаю, що нам нема чого соромитися. Спільно ТВ себе веде достатньо порядно в цих ситуаціях. А за Автомайданом ми справді їздимо на стріми, тому що для них це є набагато безпечніше мати в команді стрімера. Ну і ще раз велике спасибі тим людям, які виклали це відео, і персонально Сергію Кожем'якіну. Ось дуже гарний такий чоловік в костюмі. А воно має 3644 перегляда. Так що, пане Сергій, дуже вам дякую. І тільки наступного разу, кладіть, будь ласка, повне відео, і особливо намагайтеся не вирізати там першу частину, там де. Ні, а я не за це хотів подякувати. Я хотів подякувати, тому що нам дуже приємно, що ви плюєте нам в спину, а коли тобі плюють в спину, значить ти йдеш попереду. Так що, спасибі вам, сподіваємося на подальшу співпрацю. Ріжте наші стріми, викладайте їх на Ютубі. Ось, і велике вам спасибі за це, пане Сергій. Все, побачимо. Всього доброго. Треба тепер його викласти. Давай ми його викладемо. Нормально? Так.